дуже, я помітив різницю між прихильниками Порошенка і прихильниками, ну, Зеленського. А не будемо всіх під одну гребінку. Є у Порошенка інтелектуальні прихильники, агресивні, але інтелектуальні. Але звідки поналізла така кількість оцього бидла? Що га ти, ге то? Що ти, да ти, га там? Ну от таке, таке відчуття, що орки вивчили українську. Таке відчуття, що взяли тупих росіян, це в полон, взяли, сказали, вивчіть оці два речення, бігайте по коментарям, пишіть в підтримку Порошенка. Тобто величезна інтелектуальна різниця. Я такий, смахує на орків, реально. Тобто смахує на русню. От, і я думаю, що чим сильніше мене будуть вони дратувати, тим максимальніше я буду пороти їх хазяйку. От. Ти від кого? Від СБУ чи від МВС? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну то що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. От все. Так що не йдеш? Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути від мене? Нічого, я вже все почув. Пішов к йобаної матері, я тобі сказав. І вже провокатор хуєв. Ну що ти як застив, як мумія? Ну дивися на мене. Я, в принципі, не до вас підійшов. Так яку ти хуй до мене приїбався, якщо ти до мене не підійшов? Лопінь.